Друзі, всім доброго дня! Як з'ясувалося, звичайна історія огляду одного автомобіля витягнулася в таку заплутану історію, от котрої в шоці були усі. Але всі подробиці по порядочку. Где-то, где-то я уже рядом, где-то я недалеко. Ой-ой-ой, какой же ж ты красивый. Ну ладно, пішли. Молодий перекуп. Доброго. По Карфаксу бачили? Бачу. Да. А до цього ще в Америці красилося це крило заднє. Тобто по ходові нічого немає, у всьому остальному. Лонжероне все ціле, пили морду. Ну це не я її робив. А оце хто робив? Воно ж не повинно бути тут таке. В смислі, це з Америки так. Ой, це предыдущий хазяїн робив. Ви бачите оці заломи? Що це таке? Я знаю. Що, не тримає? Та ні, трохи то держава, це як холод став, то якось держає. А тонували де? І навіщо? Затонувати машини. Лобове? Так. Да. А це типа по правилам норма? Курва, ході вода, курва, не може ти усьолиш. Курва, а отут що фарбувалося? Це ще в Америці фарбувалося. Я її не фарбував. Я таку машину купив. Я її не робив. Так в Америці по звіту там нічого нема. Ну так а вони ж теж там красять. Ремонтують машини. А то що тут порог корови косий, бачу? Порог не бачу. Та прям таки не бачу. Ні, я суть бачу, що типу. Ну кажу, що не обратив увагу. І все головне підходить. Ми займаємося автопідбором, і мені треба розказати про цей автомобіль. А я бачу, що тут щось. Ну щось хуйня тут якась. Це хлопці ті що з Харкова? Ні, він киянин. Він киянин? Так. Да. Він до мене не телефонував. Ну, і що? А, це він до вас обратив? Да, да, да. А, я думав, що за мною договарювався. Ні. Зараз я на мойку подзвоню, там у них подйомник свободний завжди. Чудово. Я для замовника легесеньке відео можу зняти? Так. Поспілкувавшись з продавцем про недоліки автомобіля, я з'ясував одну маленьку, але дуже цікавенну деталь. Біла церква. Оглядаю автомобіль. Коротше, ну, зовні він дуже непоганий. Все, я договорився. Поїхали. А, я думав, відео знімаєте. Я потім зніму. А, все. Час не втрачаємо. Зараз прийду на СТО, там більше буде трохи часу. І познімаємо. Дуже цікаво. З автопідбора, да. А то, що там наша рамка висить, я навіть і... Приємно. Враховуючи те, що на автомобілі стоять наші рамки, зараз я хлопців попрошу, щоб вони скинули мені попередній огляд цього автомобіля. Ну, дуже велика ймовірність того, що ми цей автомобіль вже обирали. Щось в мене, блін, є підозра, що тут, блін, зараз регот якийсь буде. Або навпаки, печалька. Як з'ясувалося пізніше, ми цей автомобіль дійсно оглядали. Один рік і три дня по тому. У нас є точна дата, коли оглядали. Але я про це дізнався трохи пізніше. І, до речі, цей автомобіль оглядав особисто я. Як це відбувалося, зараз пару кадрів покажу. Шустрий Андрюха вже осматривает машину. Я поки тільки плиту переодів. Ну, зараз посмотрим, що тут за апарат. Седьмое декабря, Audi A3, темно-синяя. Предварительно я не вижу крашеных элементов, ну, по крайней мере, грубо какой-то покраски, несмотря на то, что машина под дождем. Видно, что у нее слегка квадратные диски. Машина, в принципе, передвигается, но не постоянно. Теперь более о детальном. Не совсем правильно стоит бампер, ну, скажем так, не в зазор. Но с учетом того, что машина вот здесь вот была лупленная. Парень сразу же сказал, что дистроника датчика нет. То есть фишка под него есть, самого дистроника нет. Цена вопроса там, по-моему, $450, если я не ошибаюсь. Значит, по вот этому, то, что я уже разобрал, никакой трагедии я не вижу, с учетом того, что даже, наверное, американские листья. А что это он за пластик лежит? А ну-ка, сейчас, момент. Опа. А, не лежит. Это листья. Пока впечатление очень неплохое. Среди того... Срама мусора, которое мы видим ежедневно. Оперный театр, блин. Снаружи она такая красивая. Ой, какой кошмар, это просто ужас. Вот здесь, в общем-то, очень, в принципе, неплохо. Значит, потеют фары. Фары нужно будет перепаковать, причем что правая, что левая. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Что, не прикручено? Ага. Здесь саморезик вкрутить надо. Здесь у нас крепление сломалось. Зачем покупать новое, если оно практически все целое? Не прикрученные фары. Фары здесь восстановлены.
Ну, я к тому, что видишь, они болты разные стоят. И она плюс до конца здесь не прикручена. Такой гайки не должно быть. Так и здесь шайбы такой не должно быть. Шайба должна быть, только не ржавая. Она не ржавая, но она точно не отсюда. Тут шайба должна быть вот такая, типа. Пошел я, наверное, ее почитаю, хотя нет. Сейчас я салон покажу. На руле вот есть царапина, вот. Значит, салон не убранный, но он и не зачуханный. И вот, да, живой. Скорее всего, были детали со штата. Пора генератором пройтись, оно подтянется, выровняется. А Андрюха, оказывается, тоже снимает. Ну ладно, Кули уже начал снимать, тоже засниму. Ой, рабочий здесь безопасность не стреляла. Андрей Александрович, иди, я откину, покажу, что подушка на месте. Мы же должны констатировать факт, а не гадать, а не ванговать, стреляла или не стреляла. Вот она, видно, и завнение распечатанное. По жопе ничего не деформировано, целенький, как завод положено. Как сказали мне одни перекупы, что аптечка и огнетушитель должны быть свои. Я могу подарить бесплатно. Аптечка и огнетушитель? Да. Отлично. Вы будете один из лучших продавцов в этом году. Сиденье нормальное. Ремень уже дергал рабочий. Консоль нормальная, серое дерево. Люк без трещин. Мониторчик выехал. Сейчас Николай проведет компьютерную диагностику. Нас, в принципе, узнали, поэтому легкий кредит доверия уже есть. Будем сейчас смотреть, почитать. Может быть, что-то начитаем, может быть, что-то найдем. Как машина? Я думал, будет какой-то там трешничок будет. Получится. Я уже там... Ха, блядь, бампер не на месте стоит. Да. Нет, не получилось. Прибивка работает? Какая-то слабенькая. Слушай, ну, по сравнению с твоей, конечно, никто не сравнится. Гудком паровозным. Бабушек пугать, до инфаркта доводить их. Утро настало, надо кофе попить. Доброе утро, Андрей Александрович, что ты худишь как... Перегрева машина не отхватывала, и пробег в коробке 36-128, то есть есть легкие отличия, это нормально. Ну, пока все неплохо, Сейчас нам перед разберут, основной это вопрос их автомобиля по переду. Так, самые гнусные места, а вот и фига, все красиво. Ой, прям таки новое, оно же по лужам вот, ездило. Вот, смотрите, по лужам ездило. 19-е, 11-е. Какое? 12-е, 16-е. На одном блоке. Блок родной, а второй нет, по фаре. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на оцей лонжерон. Запам'ятайте, як він виглядає. Трохи пізніше я покажу, що з ним сталося через рік часу. О, є тріщинки, ви говорите, ні. Слушай, якщо це тріщина, то є іспанський льотчик. Так, лонжерони чистые. Вообще красота. Ну, неплохо. Давайте одевать. Цей автомобіль рік часу назад був куплений в Америці, пригнаний в Україну, зроблений не дуже якісно, але він і ушкоджений не сильно був. Тобто автомобіль нами був рекомендований, з машини на той момент все було класно. Що сталося з автомобілем за рік часу, я вам зараз покажу. Біла церква, Audi A3, зовнішній вигляд, начебто автомобіль непоганий. Зроблено класно, він по битфаксу йде без цього бампера, він був без фар, тобто сюди зробили і нашого бампера поставили, судячи з комплектації. Але у мене запитання, ось до цієї частини, тут аж бугром пішло. І запитання до передньої лівої частини. Значить, запитання у мене ось до цієї частини. Вона ще вся в пилюці. Вона ж давно заїхала. Куди? Ну, мається на увазі в Україну. Давайте прикриємо, нехай хлопчина підніметь. Я до того, коли машина давно заїхала, свіжої пилюки від малярних робіт, ну, тут вже не було б. Я до того, що дуже погано її мили. Ви бачите, тільки після малярки, щойно. Ну, не щойно, але ну, зовсім недавно. У неї точно не було ще одного ДТП? Я її таку купив. А як давно купили? Тиждень три назад. Ну все, дивись, навіть ось тут. Бачите, свіжак. Краска? Це не краска, це від шпакльовки. Бампер воно щойно крашений, щойно фарбований. Бачиш, він цьому? Бачиш, вони, може, стукнули і те продали за цього. Ну, можливо. Ага, тут типа задули, забаранили якусь хрень, типа. Тіпа-тіпа. Декілька хвилин назад я акцентував увагу,
Запам'ятайте, як виглядає цей лонжерон. Через рік часу цей лонжерон якимось чином став пофарбований, але автомобіль чомусь не битий. Друзі, так роблять тоді, коли треба скрити сліди рихтування, ремонтування цього лонжерона, бо під цією багнюкою ніхура взагалі не видно. Я особисто це розумію. Я дивлюсь на цей автомобіль, я хочу з'ясувати, що з ним ще трапилося. Я задаю додаткові запитання цьому продавашці, але він, я нічого не знаю. Але ми все одно з'ясуємо. Я можна приоткрию? Так. Є інструмент чи можу свої взяти? Так, інструмент немає. Окей, зараз буду. Днів 15 назад він купив цей автомобіль. За 15 днів оця вся пиль, вона би вже повидувалася. Це або на цьому автомобілі ніхто не їздить, або. Зараз шукаємо попередню історію, що було з цим автомобілем, в якому стані його ми обирали. Доки що чекаємо, я доки що дивлюсь. Та за що бігаєте, кажуть, бігаєте. Камера ось стоїть, знімають все на камеру. Серйозно це десь. Я підозрюю, що цей автомобіль після ще одного ДТП. Бо та історія, що по Карфаксу, що є, ось там цього нема. А я розумію, що після такого удару ця машина була б списана в тотал. І в Америці таке точно не зробили, не залишили б як мінімум. На арку немає? Історії з аркою в Америці нема. І причому там такий удар, що аж порог зігнуло. Якщо по грузчикам, то по грузчикам отут от вилами хапають. Ну, оцей лонжерон рихтований. Без поняття. Ми такий експертизу допомогли. Вірю. Окей, поки що збираю назад. Ех, цілка майже. Я вам сказав, що я купив її по прибутку. Була ціна, мені сказали, що треба кошти, я приїжджаю в купову автомобіль. Все нормально. Я ж... Люди мені розказують, ми їхали на 25 станцій, я ще прибутку. Я вважаю, там людину і все. Моя задача, коли дати мені гроші. А це не покинулася якась? Я можу це часто робити? Чи ні? Да. А як приймати? Один авто, ззаді на номері написано. Так, да, судячи з цього, ми цей автомобіль вже обирали. Ось бачимо, номерна рамка. Оцей автомобіль ми вже обирали. Зараз я хлопців запитаю, в якому стані ми його вибрали, бо отакі обрати навряд чи. Скільки вже середній підбор стоїть? Там є номер телефону, запишіть, там же ж є різні. Ви по всій Україні працюєте? Так. І ваше в кожному городі представники? Ні, не в кожному. А де є? Київ-Вінниця. Коротше, вона не приходить, так? Я зараз кину. Але там умова була, що був цілий кузов. Враховуючи, що я бачу, що він же не цілий. У мене ще біла є. Біла? Так. Якого року? Та сама, тільки 80 пробігаєш. Дай, будь ласка, болтик один на 12, щоб я защиту не зламав. Да. У мене ще біла така сама. А що тут з безпекою? І тут безпека по Карфаксу ціла. Ну, ти ж купував не по Карфаксу. Ну, так що не дивився? Ну, руль, я так думаю, що це по моїм розпочинам. Руль, типа, нова. Зараз я зберу оце, поставлю все як було і запропоную. Біло можна показати. Зараз з'ясуємо. Ну, вона ж в об'яві є. Такий, а обичний, типу. Ну, цей по комплектації, я дивився, повинен бути звичайний. Це вже тут його поставили. Враховуючи. Блін, прямо в глаз попало. Хорошо, хоч вода не кислота. Піддон, скоріш за всього, а не піддон, а підрамник, це не її. Якого року ця машина? 16-й, 18-й повинен. Ну, модель зіряє 17-го. Угу. А що підрамник не її? Я думаю, що не її. Так, ззаді тут взагалі біда, печаль. О, так йо-моє, тут нормально шпакла на ній. Тут аж піпець, аж воно вилазить. Під крило загляни. Бач, яке воно вздуте? Потік не убрали свіжий. Да, він геть свіжий. Так начебто, якщо подивитися, дуже непогано. По задній частині питань немає. Але в мене у питанні ось по цьому лонжерону, то що ось він замазаний. І отам от видно, що він такий не зовсім рівнесенький, коли я знімав, показував. А тут з цієї сторони все, чікі-бамбоні, все красота. Навіщо обробляти лише один лонжерон? Нема на куку його обробляти. Так, двигун чистий з усіх боків. І навіть отут я дивився біля патрубка інтеркулеру, де завжди мастило тече. Тут питань нема. Позаду зауважень нема, всі зауваження попереду. Подушки дивитися будем? Та смисл. Тобто їх там нема? Ні, вони є, що нема.
ну, воно ж не підійде в нас. Тратить время просто. Ну окей, знімаємо. Я бачу, що з автомобілем не так. Але я вже знаю, що з ним трапилося після того, як ми його вибрали. Бо наші хлопці заморочились, знайшли відео з ДТП. І тепер я точно знаю, що з автомобілем не так. Дивись, якщо цікаво, цей автомобіль ми оглядали рік назад, 7 числа. А ось в якому стані він був проданий нещодавно. Я кажу, що воно тут було влуплене. Це з ДТП чи що про відео? Це відео з нашої бази даних. Та скільки такі услуги стоять? В залежності від того, що потрібно. Ми якщо обираємо автомобіль, ми ж на нього гарантію даємо. В смислі? Ну, в карамислі. На бушний автомобіль ми надаємо гарантію. Такого в Україні ніхто не робить. Гарантію? Гарантію, звісно. А на що ми гарантію даємо? На двигуни, на коробки, на силові агрегати. Що воно не зламається, нічого з ним не трапиться. Тобто я через вас куплю машину, це типа ще й гарантія. Звісно. А що, щоб заїхали, так би знати. Піду я закину інструменти. Ну я думаю, що цей автомобіль не, а білий. Дайте ссылку, скиньте. Тільки вже сьогодні вам його не покажуть, бо вже він на п'янку пішов. Всяке в житті буває. Зараз я закину і будемо знімати автомобіль з підйомнику. Я це зашибісь, бо дорогі машини продають, я їх не беру, бо боюсь, блядь. Там можна купити, а потім, блядь. Я не знаю, чи тренди цей перекуп, чи правду каже. Ну, мається на увазі те, що він купив вже вгашений автомобіль, щоб тільки його продати і трошки грошенят нажити. І, до речі, відносно ремонту, то, що встановлено, зроблений автомобіль дуже якісно. По зазорчикам все, на, стоїть просто красота. Краще, ніж ми брали його рік назад. Але умова нашого замовника заключається в тому, що ми повинні знайти автомобіль неушкоджений, не після ДТП, тим паче не після такого ДТП. Цим автомобілем все зрозуміло. Але це ще не кінець історії. Ми з цим хлопчиною прощаємось. І зараз їдемо назад до Києва. Дуже вдячний за... Обережніше купуйте так автомобілі. Ну, якщо ви дійсно не знали цього. Ні, я скажу, я знаю, що це. Я так не можу, що це таке. Я вже не їдав, не тікнілося. Можливо. З'ясовується, це ще ніфіга не кінець історії, бо до нас звернулась людина в підбор, що розгойпала цей автомобіль. Тобто цей хлопчина попав на цьому автомобілі ДТП, він продав його перекупам, перекупи його зложили докупи і продають заново. Час, а ще раз можна? Получилась історія, що к нам обратился клієнт, який раніше у нас вже заказував підбор Audi A3. Вот. Он ее продал и хочет новую, просто в новейшем кузове, в рестайлинге. Далее мы сделали таблицу по Audi A3 и внесли туда одну машину с Дориста. Вот. И оказалось, что это автомобиль заказчика, который мы ему подбирали, он его продал перекупом битую, перекупы его остановили и продают теперь уже в фейслифте, в его же машину, но за другие деньги. То есть человек купил машину, мы ее выбрали, он ее разбил, он продал разбил, перекупом. Да. Перекупы эту машину починили, снова продают как совершенно небитый новый автомобиль. И теперь мы предлагаем ему его же автомобиль. Я ще здивувався, звідки у Тимофея так швидко знайшлось оце відео з ДТП. Я не зрозумів, де він його знайшов. Але зараз все стало на свої місця. У нас буває таке, що декілька експертів наших можуть приїхати або можуть зацікавитись якимось конкретним автомобілем. Але щоб отака ситуація була, ну це вперше. Щоб ми оглядали автомобіль, той, що ми оглядали колись, той, що хлопцю був проданий, той, що його розвалив, знову до нас звернувся, надіслав інформацію і я швидко її узнав. Ну коротше, піпець. Все отак от крутиться. Так от, з сьогоднішньої історії ми узнали, як можна купити автомобіль, вгатити його. Ніде нема про це інформації. Випадково вона вилізла. Але, зазвичай, для широкого огляду людей цієї інформації нема. І автомобіль зроблений якісно. Але автомобіль вже вгашений, а продається він як ех! Машина по Карфаксу у неї був, тільки не вистачало бампера, і легесенька була царапка. І ніхто не бачить цієї історії. Тому
Друзі, будьте дуже уважні при виборі автомобіля. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1 Авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Але, якщо чесно, я думаю, що цей перекуп пиздить. Враховуючи, що це неодноразова ситуація у нас може виникати, друзі-айтішники, маю до вас дуже чудову пропозицію. Можна сказати, ви стоїте у істоків чогось великого. Будь ласка, я хочу зробити величезну базу даних всіх автомобілів, що ми оглядали, для того, щоб будь-хто мог подивитися, чим це закінчилося. Будь ласка, айтішники, напишіть мені, і я думаю, що ми знайдемо якесь порозуміння. Всім вдалих вихідних!